Підписавши угоду з Міжнародним валютним фондом, Україна отримала зелене світло, аби рухатись далі для покращення економічної ситуації, вважає народний депутат України Михайло Довбенко. А це означає, що співпраця з Україною можлива. Та окрім таких позитивних зрушень, нерозв'язаних економічних проблем маємо ще досить багато. Одна з них – зовнішній борг, котрий може призвести до дефолту. Але керівництво держави намагається не допустити банкрутства. Ми сьогодні домовилися на відстрочку на 4 роки цих боргів. Ми сьогодні домовилися на зниження відсотків, які по тих кредитах, які ми мали. Нам Міжнародний валютний фонд підказав, в цій ситуації, коли у вас є форс-мажор, а бойові дії, війна – це є форс-мажор, ви можете просити і списання частини боргів. За словами народного обранця, списання зовнішнього боргу можливе не завжди. Існують деякі умови. Коли відсоток боргів до ВВП країни складає мінімум 120-150%. Тоді якби є логіка, країна очікує дефолт і треба йти на те, щоб хоча б зберегти хоч частину того капіталу, який ти позичав країні, тій чи іншій. Від початку загострення дипломатичних відносин між Україною та Росією значно скоротився імпорт товарів від північного сусіда. Ми різко впали з Росією, там десь майже на 40%, але наростили майже на 24% з Європою. Та стагнація української економіки все ж не заважає закордонним партнерам інвестувати в економіку нашої держави. Перший договір підписаний з Японією. Вперше приїхав сюди прем'єр-міністр Японії. Ми цю процедуру на серйозному рівні провели. Далі очікуються такі ж самі серйозні зустрічі і заходи на найвищому рівні з іншими країнами. Що ж стосується реструктуризації кредитів для українців, парламентар впевнений. Кожна людина, яка бере кредит, вона має прораховувати свої ризики. Проблема банківських установ є без сумніву. Їм теж захотілося нарощувати кредитні портфелі, бо була можливість нарощувати. Ну і скажіть, держава, коли тоді був курс по 5 чи 5,05, а сьогодні вже людині треба повертати із своєї зарплати вже по курсу 21. Як мінімум, ми маємо стратегічну проблему розділити на троїх. От коли починаємо ділити на троїх, тоді в нас може щось вийти. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.